Господарю, подивися на кошару, там овочки покотились, а як не та родились. Українську народну пісню «Щедрик» наспівує весь світ. Найвідоміша її обробка належить українському композитору Миколі Леонтовичу. Існує і англійська версія пісні «Carol of the Bells», що в перекладі означає «гімн дзвоників». Щедрика і розпочинається другий культурно-музичний фестиваль «Шершні Леонтовича». Його традиційно влаштовують у селі Шершні Тиврівського району, де жив Микола Леонтович. Місцеві мешканці пишаються земляком та з покоління в покоління передають розповіді про нього. Наскільки ми ще молоді, все одно відчуємо від старших старожилів, що це правда, що він тут жив і був тут, і в церкві, каже, батько, ходили, почули, що це правда. Фестиваль «Шершні Леонтовича» – справжнє народне гуляння. Колоритні костюми, локації для дітей, ярмарок, виробів ручної роботи. Представити свої таланти приїхала і пані Галина. Жінка займається соломоплетінням уже 20 років. На фестиваль приїхала презентувати капелюшки ручної роботи та навчити ремеслу інших. Будемо робити, це дуже тут великий об'єм роботи є, ось ви бачите, да? Є пташки такі, наприклад, ось ангелочки, така робота. Мочимо соломку перед тим, як працювати, треба соломку спершу відібрати, ось така соломка береться, коротенька. От, потім ми її намочуємо, щоб вона була мокренька, а потім вже працюємо. Дітки 5-й, 6-й клас, 7-й, 8-й, де вже вміють в'язати вузлики, з ними вже можна працювати. Тут сьогодні діток багато ходить таких, так що ми будемо з ними сьогодні працювати. Майстер-класи супроводжувалися співами народних майстрів. Виступали як аматорські колективи, так і професійні. Це свято дуже потрібно іменно нашу пісню. Веселу, радісну і швидку. Я думаю, що спів – це дар від Бога. Його треба тягувати в точне русло, його треба точно продресовувати. І ми приїхали сюди з концертом, з своєю піснею. Надіємось, подравиться всім. Колектив «Шпилястиков Зарі» якраз працює у проєкті «Бандура Стайл». І проєкт «Бандура Стайл» займається популяризацією українського народного інструменту «Бандури». Тобто ми експериментуємо з бандурою, намагаємось грати найрізноманітнішу музику, починаючи з українських народних пісень, сучасних якихось обробках, закінчуючи піснями в стилі рок, в стилі регі-дабстеп, в стилі реп. Фестиваль у селі Шершні організовують вдруге. Ідея належить місцевій мешканці. Взагалі, самого фестивалю запропонувала наша жителька Чайковська Валентина Михайлівна. Вона зайшла до мене в кабінет, давайте зробимо. Давайте, чому б і ні, ми молоді, активні, всім селом, колективом організували. Можливо, щось було не так в цьому році, чуть-чуть краще, наступному буде ще краще. До свята долучились і меценати. Дуже щаслива, що до нас уже сьогодні долучається фонд Володимира Продіуса, народного депутата, до речі, від Вінниччини. Після того, як цей фестиваль буде розвиватися, це може бути хорошим туристичним маршрутом, який буде приносити реальні кошти місцевій громаді. Бачите, вже вони, ті, хто більш ловкі, вони зрозуміли, що це може бути розвиток таких народних індустрій, сувенірної продукції. Тим чином буде оживатися громада і збагачуватися, власне, люди, поповнюватися державний, місцевий бюджет. Фестиваль на честь відомого на весь світ Миколи Леонтовича планують проводити у Шершнях кожного року. Анастасія Голошивець, Костянтин Откідач, новини телеканал Вінниччина.